Напевно, що раніше почервоніли Буковина, Івано-Франківщина, Житомирщина, а від учора ще й Закарпаття. Там не працюють школи, торговельно-розважальні центри та ресторани. В Ужгороді хворими заповнені практично всі ковідні шпиталі, розповів в Етері четвертого міський голова Богдан Андрієв. Практично заповнені всі міські лікарні, які надають допомогу хворим на COVID-19. Я думаю, що буде стояти питання також про збільшення знову кількості ліжко-місць, тому що ми повинні надати всім без винятку хворим, які цього потребують, належну медичну допомогу. І у нас вчора була прес-конференція, виступав керівник краю, значить, звичайно, звертав увагу і на дотримання карантинних заходів, і на всі протиепідемічні заходи, але ми бачимо, наприклад, європейських країн, що, на жаль, навіть такі крайні міри, як повний локдаун, не дав такого бажаного результату. Тому, звичайно, один із виходів, ми це вже бачимо і на Заході, це масова вакцинація населення. Тому другого виходу у нас, напевно, не буде. Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас в етері. Вітаю, доброго вечора. Ви написали допис про те, що потребує Івано-Франківськ відкриття ще одного відділення для розміщення пацієнтів. Тобто ви просили віддати ще один поверх кардіоцентру для розміщення пацієнтів. Звертались до обласної влади. Чи ви вас почули, чи є відповідь на ваш запит? Ну, ми дякуємо, що один поверх дали, але насправді пацієнтів збільшується і ситуація справді надзвичайно критична, адже сьогодні фактично центральна міська клінічна лікарня заповнена, міська клінічна лікарня заповнена, гінекологічне відділення пологового будинку, 158 пацієнтів зараз перебуває, буквально 6 місяців залишилося, і ми більше вже не можемо розвернути, тому що це окремо стояча будівля, яку ми задіяли. Ми просимо дійсно область все-таки перепрофілювати ряд закладів під відно приймання хворих. Тим більше, що кардіоцентр знаходиться фактично в одному приміщенні з центральною міською клінічною лікарнею, нічого не треба видумувати. Ми також готуємо зараз приміщення одної з поліклінік хворих на ковід. Ну, прийдеться це робити, але це не найкращий вихід, тому що єдине, що ми можемо там запропонувати, це концентратор кисневий. А пацієнти потребують кисневого забезпечення. Пацієнти потребують можливість перевезти дуже швидко в реанімацію, і тому це є для нас проблема. Станом на сьогодні 720 пацієнтів з ковідом є тільки в міських закладах. Тобто це найбільша цифра з цього часу. І маємо також проблему, що дуже багато все-таки прибуває важких хворих. Тобто ті хворі, які потребують кисневого забезпечення і на СІПАПах. Тому хочеться, щоб все-таки ми заділи максимальну кількість медичних закладів, які можна було перепрофілювати. Ми міські заклади, де могли задіяти. Дитячі лікарні теж у нас те, що ми могли задіяти, 35 місць у нас є заповнені, в першу чергу там є з ковіду. Тобто ми максимально, що могли від себе, ми зробили. Від кого ви чекаєте відповіді, до кого конкретно зверталися? І, знову ж таки, чи надійшли до вас якісь відповіді станом на зараз від області, ми чи дозволяють вам? З головою обласної державної адміністрації варіанти є. Це медична клініка медичного університету і інші. Ну, ми десь просимо, сьогодні наша центральна міська клінічна лікарня ургентна, станом на 15-15, ми, на жаль, змушені були відмовити пацієнтам, тому що ми реально вже все не маємо де класти людей. Зараз пробуємо ще додатково десь розгорнути 25 місць на базі частинки нашої лікарні, яка належить під університету, десь пішли по зустрічі, нам ще 25 місць рекордного. Ну, але якщо враховувати, що щодня приймаємо ми 70-80 пацієнтів, а максимум виписуємо 30-35 пацієнтів, тут є проблема. Пане Руслане, а скажіть, будь ласка, чи не розглядаєте ви варіанту, наприклад, мобільного шпиталю? У вас в області є дуже хороший приклад в Богородчанському районі, де при лікарні зробили чисто автономний мобільний шпиталь. Або, можливо, ви розглядаєте якісь інші варіанти облаштування там? Є різні всякі там спортивні комплекси тощо. І за чий кошт? Чи готова міська рада долучитися фінансово до облаштування таких шпиталів у разі потреби? Ми так долучаємося, все ми доплачуємо зарплату зараз
тим додатковим працівникам, і зрештою концентратори, інші кисневі точки, все за кошти міського бюджету, так, і для нас не є ця проблема, але проблема у медичних працівниках, і тому в першу чергу це має бути при медичних закладах, бо в Богородчанах госпіталь стоїть порожнім. А чому порожній? Тому що немає кому обслуговувати, так, мають бути лікарі, мають бути медсестри, санітари. Тобто він стоїть, але ну він не функційний, так, там ні одної людини не поклали. І ми готові, наприклад, розглядати такі варіанти, але, на мою думку, в першу чергу треба медичні заклади, там, де є медичний персонал, бо без медиків ніхто ніяку медичну допомогу не надасть, чи в палатках, чи не в палатках. Ми розглядаємо варіанти, в першу чергу, заповнення поліклінік, і якщо треба буде, хтось туди буде і спортзали, ну, що робити. Скажіть, будь ласка, дивіться, теж як тільки спалахнула Івано-Франківська область черговим таким випадками дуже збільшення хворих, у Львівській області готові були приймати хворих, наприклад, там, де на межі. Чи розглядається такий варіант, і чи думаєте ви, напевно, про якесь транспортування хворих? Навіть якщо ви кажете, та сама Богородчанська лікарня, цей мобільний шпиталь, який там облаштований, може простіше просто возити хворих туди? Я ще раз скажу, що швидка, в принципі, возить пацієнтів до Львова, тобто особливо з Рогатинського району, з північних районів, то немає в цьому проблем. Але, знову ж таки, питання забезпечення медичним персоналом цього мобільного госпіталя. І ще раз, якщо б його розгорнули біля центральної міської клінічної лікарні, частину людей би ми, можливо, би перепрофілювали чи зробили. Зараз це, напевно, що в підпорядкуванні надзвичайної ситуації. Так, знову ж таки, ми не проти возити до персоналу. Ми вирішуємо цю проблему, на жаль, зараз своїми власними такими зусиллями. Те, що можемо, ми робимо. Ще раз хочу нагадати, місто Франківськ сьогодні приймає найбільшу кількість пацієнтів, які, напевно, є по Україні. Там немає жодної міста, де більше, напевно, пацієнтів. Це тільки в міських закладах. І ми хочемо, щоб сьогодні було розуміння і допомога уряду реальними речами. Це дозволити на базі обласних закладів все-таки довідкрити додаткові ліжка. Спочатку нам треба задіяти персонал медичний, там, де є реанімації, там, де є можливість надати якісну кваліфіковану допомогу. Ми не заперечуємо, будь-яка допомога ми сьогодні, якщо в Богородчанах готові приймати, ми навіть готові частково давати лікарів своїх, але на це має бути відповідна політична воля. Я, як міський голова, не можу керувати медичним госпіталем в Богородчанській районі. Я маю свою компетенцію, тобто міський, я роблю те, що в моїх силах, так, і звертаюся, де можу звертатись публічно і не публічно, про те, що ми зробили такі речі. Тобто від нас, так, ми ж постійно надаємо медичну допомогу, я постійно довідкриваю, але ситуація достатньо критична. Питання не лише в тому, щоб знайти ліжкомісця, так, для тих, хто нині їх потребує, але й в тому, щоб зупинити потік нових хворих, і тим паче важких хворих, які потребують госпіталізації. Чи плануються в місті більш жорсткі карантинні заходи, які саме обмеження? І друге, чи відомо вам, чи працює Буковель наразі? Буковель працює, і курорти працюють тут, але знову ж таки, це питання, очевидно, не до міської влади, та це мати буде на рівні Києва. Також підприємці дуже наголошують, що одним малий і середній бізнес закрився, але там, наприклад, копійка працює, такі мережа, магазин, інші мережа. Тобто ці подвійні стандарти, де десь теж більше питань, чи відповідь. Ну і хотілося б більш краще вакцинації. Все-таки до вчорашнього дня бригада з міста вакцинувала. Фактично, і ми вакцинуємо десь там 100-120 чоловік день. Так? Ну, завчора 160 вакцинували. Але питання, чому нема більше бригад, які можуть вакцинувати по районах, все-таки це чи не єдиний метод сьогодні вакцинація. Бо ми теж не витримуємо там карантин, червону зону там постійно. Так? Тому тут треба цієї злагодженої роботи обласної влади, державної влади, щоб подолати. Ми бачимо ситуацію, що з Франківщини почалося, але очевидно, ця ситуація буде розгортатися в інших областей. І бачимо, що ця ситація, я вже неправильно буду.
січневий той карантин. Для одних він був карантин, для інших ні. Це неправда. Ну, тобто на рівні міста безпосередньо міської влади нові обмеження не плануєте, чекаєте рішень від уряду? Так, ну тут у нас що, транспорт у нас їде в умовах спецперевезень.